У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа засирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. Я студентка 4-го курсу музичного училища Херсонського. По-перше, я фортепіано займаюся, це моя спеціальність. Але я дуже полюбляю українську мову і тому вирішила піти на цей конкурс, щоб зрозуміти для себе, на який рівень я знаю українську мову і що я можу. Темою останнього мого твору, останнього етапу було моральні принципи Тараса Шевченка та нинішня українська політика. Я висловлювала свою думку, що моральні принципи Шевченка мають впливати на курс нашої політики, але не треба вплітати в політику діячів культури та музикантів та інших. У конкурсі змагались більше 770 учасників з усіх областей України. Зараз Ліні 18 років. В неї багато перемог на мовних конкурсах. А в останньому вона перемогла студентів, у яких мова та література – профільні предмети. Попри це, говорить дівчина, своє майбутнє вона пов'язує з музикою. В залі гру дівчини слухає її викладачка з української мови та літератури Лариса Карчак. Музика – це велике мистецтво звуку, слова, а мова – це велике мистецтво тієї душі, яка є в кожної людини, яка хоче її виразити словами. Ліна Оскаленко у нас вчиться з першого курсу, і у них українська мова та література – перший, другий курс всього. Тобто вони закінчують на другому курсі і отримують атестат. В неї захоплення українською мовою було відразу з першого курсу. Ну, і видно дітей, які захоплюються мовою і літературою, вона у нас не одна, на щастя. І, звичайно, у неї дуже гарні результати були впродовж семестру, впродовж навчання. Вона гарно пише твори, вона гарно розповідає вірші. Ну і, звичайно, таку дитину треба було повести на конкурс, що ми і зробили. Протягом року Ліна отримуватиме президентську стипендію, її розмір – 1700 гривень на місяць. Як витрачатиме гроші, дівчина поки не вирішила. А у найближчих планах – вступ до консерваторії в Києві, Одесі чи Львові. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.